Чи потрібно у сучасному світі зараз вища освіта, коли все вирішується якимись курсами? А можливо закінчити якийсь певний проміжок, провчитися, наприклад, 9 місяців і отримати також певний ступінь вищої своєї професійності у якомусь напрямі? Взагалі, вища освіта потрібна сьогодні чи ні? Зараз разом з вами дізнаємося завдяки нашій Наталушці Чинталян. Нині студенти опановують знання за спеціальністю, а що потім – невідомо. Інколи людина витрачає 4-6 років на вищий навчальний заклад і тільки згодом розуміє, що обрала не ту професію. Тому постає питання, чи потрібна вища освіта в 21 столітті. Вища освіта – це комплекс, це певна система, яка передбачає і формування певних світоглядних компетентностей, тобто знань і вмінь, а також професійних під конкретні галузі знань. Вища освіта як загальний феномен освітній, вона потрібна навіть всій державі і суспільству, тому що значна левова частка людей з вищою освітою, я хочу наголосити саме з освітою, а не просто з дипломом, забезпечує розвиток держави, розвиток суспільства. У сучасному світі деякі студенти під час навчання обирають додаткові курси з іншої спеціальності або перекваліфіковуються. Марина, студентка другого курсу, вважає, що людина сама вирішує та будує своє майбутнє, а навчальна база в Україні на низькому рівні. Інформація, ну, наприклад, у сфері IT у нас вона є застарілою, неактуальною. Тобто, наприклад, Windows XP з підручниками вважається новітньою технологією, сучасною операційною системою. Тобто, те, що ми вивчаємо, це інформація, яка актуальна років 30 назад. Наприклад, моя подруга, вона зараз проходить курси, і після цих курсів іде стажировка, і вони абсолютно безкоштовні. Тобто курси можуть замінити так. Зараз все більше людей шукають скоріше варіанти вигідного заробітку, ніж освіту. Проте мати вищу освіту – це ще не все. Фах на ринку праці теж важливий. Роботодавці здебільшого шукають людей з робітничими професіями, з високим рівнем кваліфікації і з гарним досвідом, скажімо так. Це професії для кваліфікованих спеціалістів з інструментом, це професії для професіоналів в робітничих професіях. Для прикладу можна сказати, що це слюсарі, сантехніки, верстатники, токарі, електромонтери. Зараз фах обирають переважно за рівнем майбутньої зарплати, тож список професій виглядає так – менеджери, інженери, IT-програмісти, фінансисти, медики, вчителі. За статистикою Державної служби зайнятості, за 2021 рік 16% людей мають загальну середню освіту, 31% – професійно-технічну освіту, 53% – вищу освіту. Наявність диплома – це важливий критерій, щоб влаштуватись на роботу. Але нині роботодавцями може визнаватись і неформальна освіта. Неформальна освіта – це набуття навичок і досвіду на конкретному робочому місці. І такі навички зараз можна підтвердити в центрах підтвердження кваліфікації заробітничими професіями. Ну, от, зокрема, в нашій службі зайнятості є два центри професійно-технічної освіти – це Одеський і Рівненський, які підтверджують неформальну освіту за професією кухар. І вже 211 людей лише в цьому році підтвердили таку освіту. Розриву між теоретичними знаннями та практичними навичками не повинно бути. Дуальна освіта, по суті, інституціалізована в Україні була не так давно саме в законодавстві, хоча окремі її елементи використовувалися, зокрема, в нашому університеті вже давно. Дуальна освіта – це взаємодія при підготовці фахівця і при реалізації освітньої програми за певною спеціальністю бізнесу чи роботодавця та вищого навчального закладу. При дуальній освіті частина навчального плану, а саме 25%, забезпечується роботодавцем-студентові. Оцінки роботи вносяться до академічної довідки та диплому. Як вважають викладачі, курси все ж не можуть замінити вищу освіту. Ми вирішили дізнатися думку українських студентів щодо цього питання. Там, де я учусь, є куча можливостей робити щось помимо учоби. Всякі проекти, всяка научна діяльність. Вот, параллельная работа, ну, конечно, нужна. Чем было больше, тем лучше.
Ну, потому что, когда люди немножко умнее, они вообще понимают, что происходит, и мне надо очень многих вещей объяснять. І вони роблять речі саме базові правильно. Наприклад, ну, в Києві досить гарна українська освіта, а наприклад, тут з мого міста Херсона, там люди української мови, викладачі української мови розмовляють російською, тому я навчаюся для себе більше, чим для того, щоб знайти роботу якусь. Якщо ти хочеш знайти якусь роботу або самореалізувати, то потрібно шукати курси, які це допоможуть тобі зробити. Ну, загалом, мені здається, що в університетах нижчий рівень, ніж на курсах десь, тому так якось неоднозначно. Так, що можуть зайняти вищу освіту? Так, будь-які ніші, будь-які професії, просто зараз більше має ваги, коли ти виконуєш свою роботу добре, ніж коли ти маєш диплом. Тому краще проходити курси і заробляти гроші. Як бачимо, більшість молоді сходяться на думці обрати курси замість освіти. Правильний варіант. Освіта має пізнавальну мету, і щоб не вигорати під час навчання, треба постійно самовдосконалюватися та знати чітко свої цілі. Наталія Чинталян, Кирил Шапар. Правда тут лайв. Дякуємо вам за перегляд цього відео. Обіцяємо вам, що далі буде ще цікавіше, ще більше унікальної інформації, актуальних гостей, ну і, звісно, більше позитиву. Мене звати Ангеліна Таран, і я закликаю вас підписатися на YouTube-канал «Правда тут», залишити свої вподобайки, коментарі і завжди бути разом з нами. We'll be right back.